У Бердичівському госпіталі ветеранів війни з'явилась унікальна оздоровча галокамера, так звана соляна кімната. Стіни, підлога і стеля – все із соляних шахт Криму і Соледару. Користь соляної кімнати у системному впливі на людський організм. На побудову соляної печери використані депутатські кошти головного лікаря шпиталю Павла Журбенка. Пріоритет – це учасники бойових дій, медична галузь і спільнота Бердичівщини, де я балотувався в цьому регіоні. Саме тут ми маємо воплощення цих всіх трьох в одному, що і для учасників бойових дій, і ми готові приймати на таке лікування бердичівлян, надавати певну допомогу в цьому плані, ну і, звісно, реабілітація психологічна. Лікування в штучних печерах прирівнюють до природних. Цей засіб застосовують при хронічних захворюваннях дихання, запальних процесах лор-органів тощо. Ось ці зважені в повітрі частинки солі і мікроелементи, вони іонізують повітря. І в результаті така позитивна дія йде на всі системи. І на дихальну систему, серцеву судину, імунну, нейроендокринну, нервову систему. Тож застосування таке широке. Відвідавши соляну печеру, швидше одужує і реабілітується пацієнт після пневмонії, бронхітів, риносинуситів, каже лікар. Рекомендується при захворюваннях серцево-судинної системи теж. І нервової системи. Тут, і бачите, йде обмін повітря в стінах, і іонізація йде, тому що є тут ще система приточно-витяжної вентиляції. Іонізація повітря відбувається. Головний лікар шпиталю називає кілька функцій соляної печери. Окрім лікувальної, є ще одна, не менш важлива функція, каже Павло Журбенко. Це кімната для психологічної розгрузки і роботи психологів з учасниками бойових дій, учасниками АТО, ОСС. Тут можна проводити групові заняття. І ця кімната, і обстановка сприяє саме такій проведенні роботи, і ми сподіваємося, що результати цієї роботи і так у нас ведеться в цілісній реабілітації, а результати цієї роботи будуть ще більш покращені. І ось пацієнти мають можливість розташуватись у зручних кріслах. Є тут телевізор у запису, релаксуючі композиції. Ось такий корисний вплив, комплексний, лікувально-оздоровча дія. Чесно, я не уявляв, як воно має відбутися, бо ніколи раніше в такого роду галокамерах не був. І потрапивши сюди, дуже здивований, приємно здивований. Місце, в якому можна повністю від цього відключитися і пройти психологічну реабілітацію. Ось це місце, воно унікальне, і воно для цього, мені здається, найбільше підходить, тому що подивіться просто, які тут кольори, який тримтраж, це спокій, це тиша. У нас, на жаль, досі багато хлопців навіть закінчується життя самогубством. До 18-го року вже перевалило за 1000 учасників бойових дій, саме Україна, саме АТО, які покінчили життя самогубством, тому що не мали не того місця, де можна зібратися, поспілкуватися, не підтримки. Саме ось тут, сюди може будь-який учасник прийти, так як є підтримка учасників АТО, це шпиталь наш, а хлопці можуть сюди ходити безкоштовно. Василь Піддубний, доброволець, ветеран АТО, мандрівник і автор книг «Холодне серце» і «Слово про війну», нині готує ще одну книгу, презентацію якої, можливо, здійснить у Бердичеві. Також є в мене проєкти, якими я займаюся. Сподіваюся, що, можливо, навіть і один з проєктів буде існувати тут, коли зберуться саме люди, які хочуть розповідати, хочуть писати. В результаті вийде книга, можливо, яка буде народжена саме в цьому приміщенні. Привітали головного лікаря і ветеранів із появою у стінах шпиталю соляної печери представники обласної і міської влади. Це дійсно велике досягнення не тільки для нашого військового госпіталу, це велике досягнення для нашої громади, тому що дійсно ти заходиш, тут ти відпочиваєш як морально, емоціонально, це дуже, дуже обов'язкова річ зараз для військових людей. І саме головне, це велика допомога іменно для здоров'я. Тим більше не будемо скривати, зараз в цей час коронавіруса, це повітря, яке зараз тут, це на вес золота повітря, по-іншому не скажеш. Медична спільнота буде задоволена, що в нас є таке місце, де можуть пройти лікувальний процес пацієнти наші.